Вітаю вас, шановні слухачі, в лекторії на першому міському. Сьогодні ми поговоримо з вами про донорство та про групи крові. Сьогодні, як ніколи, актуальним стає проблема донорства. Власне, донорство, зокрема донорство крові, є одним з показників, як це не дивно, економічного та соціального розвитку країни. У багатших та розвинутіших країнах через більшу довіру мешканців цих країн, громадян цих країн одне до одного та до державних інститутів донорство є досить розповсюдженим і складає біля 12% від населення. Тобто це ті люди, які готові стати донорами, стають донорами і мають таку біологічну можливість. Розпочнемо ми з того, що з вами окреслимо, хто саме може бути за сучасними правилами, може бути донорами. По-перше, донором не може бути людина до 18 років, і зі значними обмеженнями донорами можуть ставати люди після 60 років. У донорстві головне не зашкодити самому донору, а вже в другу чергу це надати відповідну допомогу людині, яка потребує біологічної речовини, рідини, а саме крові. Що стосується інших застережень, то застереженнями для донорства є низка хвороб, що пов'язані з кров'ю. Зокрема, донором, звичайно, не може бути людина, що хворіє на ВІЛ та СНІД, та низку захворювань, що передаються статевим шляхом. Окрім цього, існують такі застереження щодо донорства, які пов'язані із станом здоров'я. Зокрема, це перенесені онкологічні захворювання або захворювання, які пов'язані з зором або з розладами нервової системи тощо. Окрім цього, є тимчасові застереження до донорства, які пов'язані з прийомом певних ліків, гормональних препаратів, з певними фізіологічними станами організму, з дієтами тощо. Зокрема, до цього відносяться регулярні кровотечі у жінок, прийом гормональних препаратів, зокрема тих, що підтримують людину в разі порушень роботи щитоподібної залози, або інші. Також донорам не рекомендується напередодні вживати алкоголь, жирні та пряні трави. Але все це стосується періоду до 48 годин до донації крові. Власне, сьогодні, якщо ви хочете здати кров та стати донором, у вас є декілька шляхів до цього. По-перше, ви можете зареєструватися чи відвідати станцію переливання крові. По-друге, ви можете зареєструватися на відповідних профільних регіональних телеграм-каналах. Зокрема, в Одесі це телеграм-канал «Донор Одеса». Окрім цього, в Apple Store та Google Play можна скачати додатки, які так і називаються додатки для донорів, де окрім власне інформації про те, де і коли потрібна кров, є ще й такі так званий календар донацій. Справа в тому, що бажано здавати кров не частіше, ніж один раз на 2 місяці. Рекомендована кількість донацій для чоловіків складає до 5 на рік, для жінок до 4 на рік. І це пов'язано з регулярними крововтратами, які зазнає жіночий організм. Що стосується самої донації крові і того, що відбувається з кров'ю, то ми маємо зазначити, що сьогодні ця інформація трохи відрізняється від тої, яку ми з вами вивчили в школі. Справа в тому, що шкільні підручники містять щодо груп крові і переливання крові інформацію, яка є трохи застарілою. Зі шкільного курсу ви можете знати, що існують так звані універсальні донори та універсальні реципієнти. Тобто, всередині 20-го століття вважалося, що кров першої групи або групи 0 з негативним резус-чинником можна переливати будь-якій людині. Але насправді подальші дослідження показали, і нинішні протоколи, і норми показують, що це не так. Справа в тому, що переливання крові – це процес, який пов'язаний з роботою нашого імунітету. Ми не звертаємо на це уваги, але
кожну хвилину, кожну секунду нашого життя імунна система захищає нас від цілої сили вселенної зовнішніх небезпек. По-перше, нас захищає шкіра, а далі наступним бар'єром після шкіри та сльозових оболонок є, власне, кров. І наша кров містить багато білків, які є фактично антитілами проти так званих антигенів. Антигени – це білкові компоненти та компоненти іншої природи, завдяки яким на поверхні клітин організм розпізнає чужі клітини та свої клітини. Що стосується системи груп крові АБ0 або 1, 2, 3, 4 та резус-чинник, то тут ми маємо справу з таким феноменом. На поверхні еритроцитів, так само як і інших клітин, містяться білкові молекули, які є аглютиногенами. Тобто, фактично, антигенами, які в разі контакту з антитілами, а ці антитіла крові, які взаємодіють з цими антигенами, називаються аглютініни. Аглютініни – це антитіла типу М, які в крові відслідковують наявність чужорідних клітин, зокрема чужорідних еритроцитів. Якщо еритроцит потрапляє до нашого організму такий, що має на поверхні відповідні аглютиногени, то аглютиніни склеюють такі еритроцити у стовпчики, а інші чинники призводять до руйнування цих клітин, до гемолізу, згортання крові тощо. Власне, результат конфлікту біохімічного, який виникає при переливанні крові іншої групи, є проявом захисних сил нашого організму. Саме тому будь-яку кров з організму однієї людини неможливо переливати до організму іншої людини. Але на початку 19 століття двоє вчених, один з них чеський вчений на прізвище Янський та німецький вчений Ланштейнер, відкрили групи крові і описали їх. Ланштейнер описав систему груп крові і назвав їх АБ0. Янський описав систему груп крові 1, 2, 3, а згодом в 1907 році учні Ланштейнера відкрили 4-ту групу крові. Виявилося, що при змішуванні тих зразків цієї крові в деяких випадках відбувається реакція злипання еритроцитів або аглютинації, а в інших випадках вона не виникає. Власне, щодо першої групи крові, з'ясувалося, що це та група крові, еритроцити в якої не містять аглютиногенів на своїй поверхні. І такі еритроцити можуть бути непомічені імунною системою при переливанні. Але існують застереження. Тобто, раніше вважалося, що якщо еритроцити не будуть розпізнані, то все гаразд. Насправді, в плазмі крові першої групи знаходяться аглютиніни альфа та бета, які можуть в невеликій кількості склеювати еритроцити інших груп крові, коли їм переливають першу групу. Тому сьогодні група крові 1 чи 1 або нульова група крові не вважається універсальним донором, і кожна людина при переливанні отримує, власне, свою групу крові за системою АБ0. Що стосується 4-ї групи крові або групи АБ, яка вважалася універсальним реципієнтом, то тут система інша. На поверхні клітин еритроцитів 4-ї групи знаходяться аглютиногени А та Б, а плазма 4-ї групи крові не містить аглютинінів. Тому теоретично, власне, до цієї групи вважалося і зараз лише закінчує необхідності людям цієї групи переливали кров інших груп. Хочу звернути увагу, що при переливанні крові, власне, враховують в першу чергу систему АБ0 та систему резус-чинників.
після відкриттів, про які ми вже з вами казали, з'ясувалося, що все одно час від часу спостерігалися невдалі спроби з переливання крові, і завдяки цьому було відкрито новий чинник, так званий резус-чинник або резус-фактор. Він має значення не лише при переливанні крові, а він має значення при народженні дітей. Цей чинник призводить до так званого резус-конфлікту. Резус-конфлікт – це імунна реакція організму матері, яка має резус-негативну кров, тобто не містить, її кров не містить білок RH, на дитину, яка внаслідок своїх спадкових особливостей має цей білок в своїй крові. Зазвичай резус-конфлікт менш виражений під час перших пологів, якщо дитина є резус-позитивною, і є дуже шкідливим і може призвести до природних абортів або до хвороби матері і дитини внаслідок другої вагітності. Така ситуація виникає, якщо жінка є резус-негативною, а чоловік є резус-позитивним. Що стосується цієї системи, то система резус-позитивної чи резус-негативної крові та, власне, система АБ0 дають нам 8 варіантів, різних варіантів крові. І хочу звернути вашу увагу на те, що це не єдині з груп крові, які відкриті у людини та її найближчих родичів МАФ. Справа в тому, що людина має більше 38 різних груп крові, різних систем груп крові. Але лише система АБ0 та система резус-позитивної та резус-негативної крові, вона є важливою при переливанні крові. Що стосується пересадки донорських органів, заміни донорських органів, то тут вже в гру вступають і інші чинники, і інші варіанти. Тож, сьогодні ми з вами обговорили таку цікаву і важливу в умовах війни та й в мирний час тему, як донорство. Якщо ви ще не знаєте вашої групи крові та резус-чиннику, я дуже раджу вам з'ясувати це можна зробити в будь-якій поліклініці, і поставити до свого паспорту відповідний штамп. Ця інформація буде дуже важлива для вас, якщо з вами, не дай Боже, щось трапиться з одного боку, з іншого боку, ви можете скористатися цією інформацією для того, щоб допомогти іншим, якщо ви вирішите стати донором і не маєте для цього застережень. Хочу пригадати, спілкуючись з вами сьогодні, давній скифський звичай. На цих територіях, на яких живемо ми з вами, тисячі років тому жив такий народ, як скіфи. І у скіфів був обряд братання, коли вони змішували свою кров, і вважалося, що завдяки такому обряду люди набувають крівного родства одне з одним. Я хотів би побажати вам відчувати себе частиною нашого народу, якщо ви можете це зробити завдяки донації, участі у донорстві, то будь ласка, якщо ви хочете допомогти в інший спосіб, то знаходьте той спосіб, який є прийнятним і придатним до вас. Дякую вам за увагу, гарного вам здоров'я, доброго настрою і до нових зустрічей!